Знову нібито замінування в Ужгороді. Цього разу усіх держустанов, медзакладів та дитсадків. Подібні повідомлення на електронну адресу закарпатських рятувальників надходять майже протягом місяця. На місцях наразі працюють відповідні служби, а правоохоронці закликають містян зберігати спокій. Поліція перевіряє інформацію щодо замінування держустанов, дитячих садочків та лікарень в Ужгороді. Повідомлення про дану подію надійшло до поліції о 15:16 від чергового Державної служби з надзвичайних ситуацій, яким на електронну пошту надійшло повідомлення даного змісту. Наразі вирішується питання про евакуацію громадян, а також визначається правова кваліфікація. Про додаткові якісь нюанси ми повідомимо згодом. Неправдиве повідомлення про загрозу життю і пошкодження об'єктів вибуховими пристроями тягне за собою кримінальну відповідальність. Якщо винних у неправдивих повідомленнях про замінування встановлять, суд може покарати їх великим штрафом, арештом або обмеженням волі строком до 3 років.